Так, так, вставай, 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 вже 18:02. Вставай, хлопці. Ну, я сьогодні хочу продовжити тему, що ми вчора торкнулися. Це фракції на загал по двом поправкам, які 16 числа виносилися. Це оголосити, ну, в рамках закону про деокупацію була пропозиція там Корчинської оголосити ЛНР так званий, ДНР так званий терористичними організаціями. І була поправка до закону депутата Сотник самопомічі про те, щоб розірвати договір дружби і співробітництва із Росією. Ну, сьогодні я хочу розказати по одній із поправок, це по поправці депутата Корчинської, вже назвати, тобто перерахувати всіх так званих наших народних депутатів України, які не вважають терористів терористами, напевно, вважають самі друзями або бізнес-партнерами. Фракція партії «Блок Петра Порошенка», ну, яка насправді вже «Блок Петра», «Блок Путіна Порошенка» можна назвати давно. Значить, ще раз скажу, що за поправку було 23 голоси, проти – 0, утрималося – 24, не голосували – аж 70 і відсутні – 21. Ну, щоб ви розуміли, що відсутні, це значить, вони зранку зареєструвалися, але під час голосування цієї поправки вони були просто тупо відсутні в залі. О, чогось боялися. Ну, давайте пройдемося по прізвищах. Андрієвський не голосував. Арешонков не голосував. Барна, ну, славнозвісний Барна, утримався. Білоцерковець не голосував. Брензович не голосував. Буглак не голосував, Валентиров не голосував, Вінник не голосував. Наскільки я знаю, Вінник – це у них лідер фракції. Ну, який лідер, такі депутати. Ну, а лідер, ми знаємо, фракції, чиї інтереси тут представляють. Горват не голосував, Гринів не голосував, Давиденко не голосував, Денисенко не голосував, Довбенко утримався. Дубневич не голосував. Ну, щоб хто не знає, то Дубневич – це один із братів Дубневичів, які присосалися до «Укрзалізниці». Це одні з найпотужніших вже олігархів Західної України. Мають там свій любимий округ на Західній Україні, підгодовують його, люди там голосують. Бо він вони крадуть мільярди, ну і не тільки гречкою там, і дороги трошки будують, якісь церкви, ну дуже святі, коротше, брати. Жолобецький – відсутній, Загорій – відсутній, Іонова – не голосувала, Іщенка – не голосував, Карпунцов – не голосував, Кіт – не голосував, Кобнів – відсутній, Козир – не голосував, Корнацький – утримався, Кривенко – не голосував, Кудлаєнко – не голосував, Куліченко – не голосував. Ну, далі я буду просто не казати, там, відсутній чи не голосував, просто вже прізвища, бо дуже багато. Кучер, Лесюк, Лівік, Льошняк, Македон, Матвієнко, Матузка, Мельничук, Недава, Нестеренко, Ануфрік, Пацкан, Побер, Продан. Блін, погано надруковано. Треба тонер, але вже не вистачає, точніше закінчились гроші Курченка, ні за що і тонер новий придбати. Алексєєв, Ар'єв, Бакуменко, Березенко,
Ну, Березенко це той, мабуть, що на Чернігівщині то сіяв гречку і боровся з цим Дніпропетровським. Забув, коротше, ладно. Так, що там у нас далі? Ага. Білозір, співачка, пам'ятаєте, Богомолець, ну та, що на президенти балотувалася. Бригинець, Вадатурський, Велікін, Герасимов, Гончаренко, Альошка, ну ви пам'ятаєте всі. Гончаренко, Грановський, Гудзенко, Демчак, Дегтярюк, Дмитренко, Домбровський, Дубневич, це другий брат, Єфімов, Заболотний, Іщейкін, Каплін, Кишкар, Князевич, Козаченко, Кононенко, Король, Кривохатько, Кузьменко, Куніцин, Курячий, Лаврик, Лещенко, Лопушанський, Луценко, Макар'ян, Мамчур, ну той, що полковник, герой України, славний командир, який вивів авіабригаду з Криму. Матіос, ну це рідна сестра нашого главного військового прокурора. Мацола, Мельниченко, Мушак, Негой, Немировський, Павелко, Пинзеник, Порошенко, Олексій. Ну, якщо вже син президента не голосує за те, щоб признати терористами, я вже не знаю. Ревега, Річкова Тетяна, може хто пам'ятає, така волонтерка була відома. Ну, от попала в такі ряди незрозумілі. Рудик, Саврасов, Співаковський, Тіміш, Третьяков, Рубанський, Фріз, Хлань, Чепінога, Черненка, Шверк, Южаніна, Яницький, Романюк, Сольвар, Суслова, Ткачук, Тригубенко, Усов, Фролов, Чекіта, Червакова Ольга, якась відома теж баришня, Шинкович, Юрик, Юрчишин, Яриніч. От ситуація. Виходить, ми щось там робили на сході, щось наші побратими гинули, ми їх ховали, сумували, плакали. Купа хлопців прийшло поранених, інвалідів. А їм що? Їм тепло, файно. Вони, напевно, там приторговують. Кожен день там бабло їм капають в кишені, завдячуючи. І така війна може ніколи не закінчиться. Не то, що може, вона ніколи не закінчиться, коли наші народні депутати не хочуть признавати терористів терористами. Ну, тобто, в зв'язку з холодом в мене на сьогодні все. Так що думайте, люди. Слава Україні! Героям слава! Хто ще хоче оголошення, виступи? Прошу. Хлопці, МАК, у кого є зацікавленість посетити міста сили в Києві, є можливість безкоштовно зайти у лавру, у ці от печери, і безкоштовно зайти у Софію Київську. Так що звертайтесь до мене, я можу розказати, чи да, як зайти, бо все там платно, але є можливість безплатно. І просто люди цього не знають, навіть кияни не знають цього. От, так що я МАК, 12-й намет, кого є зацікавленість, так що будь ласка, бо це треба. Дякую. Ну що, подякуємо другу МАКу за такі відомості. Важливі насправді. От. Якщо ми вже тут на Січі стоїмо до перемоги, то поки йдемо до перемоги, трохи треба і по святих місцях походити. Більше ні у кого нічого немає. Тоді дякуємо за увагу. Розійтися!